Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, пане Олексію. Знаєте, хочу почати, звичайно, з найгарячішої теми. Те, що говоримо всі сьогодні зранку, дивимося на ці чарівні відео, як невідомий безпілотник прилітає по виробництву шахедів, і все це в Татарстані, в Єлабузі, дуже далеко від українського кордону. І тут, знаєте, що мають подумати іранські партнери Росії, що не вберегли. Звичайно, що ми не знаємо, якими є результати цієї атаки, і навряд чи дізнаємося дуже швидко. Але що ми зараз знаємо про військову співпрацю Росії з Іраном? Так, вона розвивалася, і іранці довго її заперечували, і зараз заперечують. Все почалося, наскільки я розумію, наскільки можна реконструювати, в травні-червні 22-го року, коли були інтенсивні переговори між Росією і Іраном. Вже тоді російська сторона заздрісно дивилася на байрактари і взагалі розглядала безпілотні платформи. І після невдалих спроб створити власну, дійшли висновку, що простіше купувати. І це ж співпало якраз з тим, що іранці в цей час вели закулісні перемовини через Оман і Катар з американською стороною, з адміністрацією Байдена, про відновлення в якомусь вигляді угоди про всеосяжне ядерну цю угоду. І тоді ж воно дало старт, ми побачили удари по українських містах іранськими безпілотниками. Потім були повідомлення про те, що з'являлися іранські снаряди, іранська форма, іранські шоломи, бронежилети, там якась кількість там допоміжної техніки. Поки що на цьому все обмежено. І, до речі, повідомлень про те, що знаходять іранські снаряди, більше не було. Тобто, очевидно, якусь партію було поставлено. Її швидко використали, І іранці в такій ситуації, що вони не дуже хочуть широкомасштабного постачання. Безпілотники їм було вигідно постачати, оскільки це випробування в реальних бойових умовах і відповідна можливість їх вдосконалення, щоб вони були більш ефективними. Тому всі зацікавлені в постачанні якоїсь партії озброєння для того, щоб її обкатати, подивитися і потім вдосконалити і почати продавати на зовнішніх ринках. Тривається вже скоро з рік, епопея постачання-непостачання балістичних ракет іранських. Але досі, незважаючи на те, що нещодавно на початку березня, якщо не пам'ять не зраджує, було повідомлення, що вже заключили угоду і постачають. Це вже на моїй пам'яті третє чи четверте повідомлення в західних медіа про те, що от тепер точно іранці постачають. Як відомо, іранських ракет ми поки не фіксували. На щастя, не фіксували. Маємо північно-корейські, так, що от їх вже використовують. Я тут трошечки хочу зупинитися на шахедах. Ви сказали, що Ірану певним чином вигідно постачати їх Росії, бо можна їх вдосконалювати. Тобто ми можемо підозрювати, що це такий процес, як це, по обміну досвідом, що типу росіяни можуть говорити, от запустили, от такий результат, і це цю аналітику можуть отримувати іранці. Та, безперечно, я думаю, я впевнений, що саме на таких умовах їх і постачали, бо тим більше, що ж вони ж збудували в цій Алабугі виробнича зона під містом Єлабуга, завод, в якому там ці так звані чорні шахеди почали робити, різні інші модернізації, вдосконалення відбуваються. І, як відомо, іранці приїжджали. Спочатку вони запрошували російських військових в Іран. І російські військові, по-перше, вчилися в Ірані використовувати, а по-друге, дивилися на виробництво. І після цього було вже збудовано це
завод, фабрику в Татарстані, в якому вони почали випускати так звану «Гірань-2». З тих комплектуючих, які до них приходять з Ірану. Ми ще пам'ятаємо про повідомлення такі були, в тому числі від наших спецслужб, джерел в спецслужбах, про те, що іранські інструктори, наприклад, вони приїжджали до тимчасово окупованого Криму, в сенсі, що ще таким чином допомагали іранці, в сенсі, от ми прям живими людьми, так, приїдемо, покажемо, продемонструємо, як вбивати українців. Тоді ж нагадаю, що тоді було повідомлення про влучання в іранців. Так, була така інформація. Я на це і посилаюся, що була не підтверджена офіційно, але з джерел з СБУ та ГУР ми чули, що дійсно там їх і поховали, там, мабуть, в українському Криму. Ви сказали про те, що про балістичні ракети ми чуємо вже дійсно декілька разів. Можливо, що ці публікації, які з'являються, чи ці заяви, які з'являються від наших західних партнерів, що вони стримують Іран. Але тут питання, мені здається, що я вже вам його як колись ставив, чи дійсно у Заходу є важелі, щоб стримувати Іран? І що це за важелі, які вони можуть використовувати? Є, звичайно, ще важелі, які можна використати, але це ж залежить від бажання і вміння їх використовувати. Давайте згадаємо арабську весну. І те, як адміністрація Барака Обами просто самоусунулася, як вони обіцяли, що червона лінія буде, якщо Асад застосує хімічну зброю. Він застосував хімічну зброю в Алеппо, як відомо, да? І не тільки. І нічого не сталося. Крім того, що інструменти є, це економічні в першу чергу, але не тільки. Треба мати бажання і сміливість, і рішучість ці інструменти задіяти. Очевидно, в Тегерані зараз розглядають, що поточна американська адміністрація, звичайно, може щось застосувати, але вони сподіваються на те, що цього не буде. Але, правда, і постачання балістичних ракет ми не бачимо. Там є бажання не перейти якусь. Так. Слухайте, знаєте, про що ще я подумав? Що якщо подивитися на такий таймлайн відносин Росії з Іраном, ми пам'ятаємо, що Росія приєднувалася до західних санкцій, також там ті обмеження, які були накладені, нібито притримувалася їх також. Мені здалося, знову ж, ви розумієте, я тут дилетантським шляхом можу тільки аналізувати, що той теракт, який стався в Москві, так, який відповідальність за який взяв на себе підрозділ іділ Хорасан, що він ще більше зблизив Росію та Іран, бо типу спільний ворог. Чи у вас є таке враження також? Ні, немає такого враження, хоча, безперечно, там співробітництво по лінії спецслужб саме по Ісламській державі якраз є. І я, до речі, повністю довіряю ці публікації, вона була і в Jerusalem Post, і в інших місцях, про те, що іранська сторона попереджала Росію про можливий терористичний акт, який і стався. Вони, правда, не змогли... Тих членів Ісламської держави, яких вони захопили, вони не знали подробиць. Вони знали просто, що підрозділ готує щось в Росії, і хтось уже поїхав в Росію. Да? Тобто у іранців не було точної інформації. Тут одночасно все. Обидві сторони намагаються обдурити одна одну, вважають одна одну ненадійними партнерами. Взагалі це шлюб з примусу Ірану. Російський. Бо і там, і в Москві, і в Тегерані достатньо людей, які скептично дивляться на перспективи і вигоди, які отримує сторона від цього союзу. І тут характерно, що Іран же ж на одну третину володіє найбільшим газовим родовищем світу. Дві третини у Катара і третина у іранців. Південний Парс називається. Так, минулого року на піку таких взаємної любові була угода, що
інтенсифікувати розробку цього родовища буде «Газпром». Через ні, «Газпром», так. Бо іранці дуже відстають в його розробці від катарців. Катар, навпаки, зараз банкує, Росія пішла з ринку, і у катарців розв'язані руки. Так от, в цьому місяці, наприклад, анонсовано в Ірані, минулого, про те, що заключені контракти з іншими компаніями. І всі так з здивуванням, ну, є ж «Газпром», є Росія, з ним підписано меморандум вже. Ні, виявляється, знайшлися бажаючі приєднатися до розробки, це зовсім не росіяни. Тобто іранці ведуть свою гру, по-перше, по-друге, враховують, що Росія за санкція слабла, вона не представляє таких можливостей, які вона мала до широкомасштабного вторгнення. І відносини там зовсім не такі блискучі, як може здаватися з першого погляду. Я думаю, що от те, що, про що ви сказали, так от про цей фактор, що не «Газпром» буде займатися розробкою цього родовища, багато про що говорить. Зважаючи ще на те, що у «Газпрома» зараз проблеми, та компанія, яка нібито годувала Росію там десятиріччями, ну, як мінімум, за часів правління диктатора Путіна, от зараз вже потребує певної підтримки від держави, вони вже про це заявили. Ну, це офіційна інформація, яку навіть публікують російські пропагандисти. Один з факторів стримування от того, що, скажімо, не надає Іран чи не продає Іран Росії те, щоб вони хотіли з озброєння, ті самі балістичні ракети, називають те, що інтенсифікується ситуація ще більше, все більше на Близькому Сході. І от коли буквально вчора ми побачили такий удар по Дамаску, як повідомляється, там могли бути знищені 5 іранських генералів, тут називаються їхні імена, 2 точно підтверджені. Іран звинувачує Ізраїль, Ізраїль мовчить, як завжди, ну, не підтверджує, не спростовує. А що це за ситуація? Ну, це ізраїльський спосіб діалогу з іранцями. Тут зараз виплине на поверхню подробиці іранської відповіді на вбивство Касима Сулеймані, очільника експедиційного корпусу «Аль-Кудс», корпусу вартових ісламської революції. Так от, виявляється, що іранська сторона попередила, принаймні за добу, американців про те, що буде удар. Підозрюють, що американські удари по об'єктам корпусу в Іраку пару місяців тому, які були знову ж таки у відповідь на удари по американським базам, американці теж попередили корпус про те, що буде удар. Ну, от. Всі сторони грають в таку символічну гру. Ми повинні зробити удар у відповідь, ми будемо багато слів говорити, які ми агресивні, як ми помстилися, а насправді будемо попереджати один одного і не переходить якісь червоні лінії. І зовсім інша ситуація з Ізраїлем, якого немає червоних ліній, який бачить активність того ж корпусу в Сирії. І, очевидно, таким чином передає сигнал про те, що спокійно, що немає обмежень. Бо удар по консульству – це все-таки безпрецедентна річ. Немає ніяких обмежень в тому, що ми будемо робити і як ми будемо робити. І це підняття ставок. Та-та, я дійсно, от важлива деталь, ви її згадали, я про неї забув, що удар був, так, дійсно, по консульству. І вже Іран багато чого пообіцяв, як він буде мститися ізраїльтянам, які ж знову ніяким чином не підтверджують, що це вони стояли за цією атакою, хоча там багато в ізраїльських медіа і фотографій і цих генералів, і там певних якихось бухгалтерів, які відігравали важливу роль. Тобто розуміємо, що Ізраїль все-таки сприймає це як велике свято. Ще от ви говорили тільки що про Сирію, і знову ж ми пам'ятаємо, яким чином Росія безпосередньо допомагала Сирії, не Сирії, а режиму Башара Асада в війні, і як результат, мабуть, ми можемо сказати, що Асад переміг, вже його приймали на цій в лізі арабських держав, як таке повернення його було, тобто вже знову він як цей рукопожатний
лідер. Чи Сирія абсолютно лояльна до Росії держава? Як можна це охарактеризувати? Ну, лояльна настільки, наскільки їй дозволяють бути. Все-таки Асад, не дивлячись на повернення, збільшив якусь свою суб'єктність, відповідно, зменшив залежність від Москви і навіть Тегерану. Але позбутися якихось таких базових засад цієї залежності він не встане. Тому Сирія у нас голосує на Генасамблеї, як вона голосує, одна з небагатьох же ж. Там подивитися, там от це голосування, це ж яскраве свідчення, хто васал саме. Південна Корея, там Нікарагуа. Північна. Сирія. Ой, північна, вибачте. От, це васальна залежність. Значно більша, звичайно, залежність від іранців, ніж від Росії. З Росією все-таки там трошки менше інтересів і трошки менше заглиблення в сам державний апарат. А корпус, він же ж там дійшло до того, що міняє начальників застав прикордонних, наприклад, для того, щоб свою контрабанду забезпечувати в Йорданію наркотиків, які вони виробляють. І Асад нічого не може з цим зробити, коли його союзники, наче, своїх людей ставлять і вбивають його людей, його державних службовців, наприклад. Але і в цьому сенсі він ще покладається на Росію як, ну, маленький люфт з іранцями, щоб не бути аж настільки вже повністю залежними від іранців. Владу то він формально відстояв, але чи є в нього тепер влада? Повнота влади всередині країни від своїх союзників. Ну, як ми пам'ятаємо, це така максима, така банальність, так, про те, що дуже складно все на Близькому Сході. Ви тільки ще раз, тільки що це підтвердили. Пане Сергій, дуже дякую вам за вашу аналітику. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.